Жінка, яка навчає воювати прикордонників та як полює український кажан. Вітаю! Це воєнкор. Мене звати Яна Загорська. Про події на фронті за цей тиждень – далі. Кажан, що спалив не один десяток російської техніки. Унікальний вітчизняний коптер-бомбардувальник здатен піднімати до 20 кілограмів і вшиватися зі швидкістю 120 кілометрів на годину. Валерій Поткіч вдалося перевірити можливості цього малюка. Залізні кажани, які сіють паніку серед росіян, вже в українському війську. Така пташка може підіймати до 20 кілограм боєприпасів різного типу, розбиваючи техніку та живу силу ворога. Цей монстр – безпілотник українського виробництва «Кажан». Його пілот Балу розхвалює вітчизняну розробку. Каже, попри габарити, «Кажан» розвиває швидкість до 120 кілометрів на годину, тому в нього складно поцілити. До того ж, дрон не дарма носить своє ім'я – це незамінний помічник уночі, бо має камеру з тепловізором. Камера десятикратна. Може працювати в день, десятикратний зум, і може працювати також і вночі. У кажана є спеціальні тримачі для боєприпасів. Під час боїв, згадують пілоти дрона, безпілотник скидав на ворожу техніку 82 та 120 міліметрові міни. Це ударний дрон. Він зроблений для того, щоб скидати боєприпаси на цілі. Можна прикріпити танкову міну і дистанційно замінувати дорогу. Хлопці демонструють можливості коптера. Той без зайвих зусиль підіймає дві півторачки з водою. Найкраще він показує себе в дистанційному мінуванні. Або скид боєприпасів на нерухомі цілі. Тут він найкращий, йому немає рівних. На сьогодні. Дрон простий у керуванні. Йому не потрібний великий екіпаж. Але щоб ефективно передати привіти росіянам, пілоти мають розумітися в інженерній справі. Для розвідки він, звичайно, не підходить, але для бойової роботи це найкраще, що є. Врятувала бойовий прапор. Наша кореспондентка Марія Бібік познайомилася з прикордонницею, якій у перший день повномасштабного вторгнення довірили мало не спецоперацію. Подробиці у наступному матеріалі. Я військовослужбовець Державної прикордонної служби України. Звання моє підполковник. Марина Жадобіна не просто інструктор. Вона начальник відділу бойової та спеціальної підготовки 105-го прикордонного загону. Мені поки що, мабуть, одні з перших довірили таку посаду. Для мене це означає те, що тобі довіряють. Тебе вірять. Ще в 9 класі Марина вирішила, що хоче стати військовою. Але через занадто юний вік її не взяли до лав Збройних сил. Але дівчина знайшла вихід. Вступила до Хмельницької академії Державної прикордонної служби. В 9 класі я вирішила, що я хочу стати військовою. Сказала про це своїй мамі, на що вона мені сказала, що я здуріла. Але тим не менше вона мене підтримала. Це вже був 11-й, 2 роки пройшло я там. Бігала, пригала, віджималася. На той момент мені було 17 років, я взагалі не орієнтувалася, що є різні роди військ і що це велика різниця. От мені сказали, що є військова академія, все, мені цього було достатньо. Широкомасштабне вторгнення Марина зустріла вже у складі прикордонного загону. Розповідає, що в той день командир доручив їй врятувати найважливіше – бойовий прапор. Вночі мене розбудив оперативний черговий. Як я побачила на екрані телефона цей номер, я одразу зрозуміла, що це не просто так. Я отримала завдання від командира загону про те, що в складі групи вибуваю із завданням вивести бойовий прапор нашої частини. Підполковник Жадобіна майже кожен день проводить на навчаннях. Вимагаю, щоб підлеглі відпрацьовували усі елементи, аби якомога краще закріпити здобуті навички. На навчання сил оборони витрачає дуже багато часу, ресурсів та досвідчених інструкторів. Саме зараз ви чуєте відпрацювання вправ одним з підрозділів прикордонної служби. Ці військовослужбовці стріляють з гранатомета перший раз. І спостерігаючи за їх обличчям, я можу його порівняти з людиною, яка як перший поцілунок, знаєте? І вони щасливі, в них мішень поцілив, то це взагалі джекпот. Завдяки закордонним артсистемам наші військові здатні цілити на більшу відстань. Противник змушений відсунути свою артилерію якнайдалі від переднього краю. А це на руку піхоті.
Про гармати і гармаші у своєму матеріалі Поліна Коваленко. В сучасних умовах ведення бою використовується безліч новітніх технологій. Але незмінним є те, що піхота не обходиться без підтримки артилерії. Для ефективного знищення ворога на фронті застосовують різну артилерію. Наприклад, гаубиці Л-119, які є якісною заміною вже застарілих радянських гармат. Вона зарекомендувала себе як дуже точніша гармата, ніж Д-30, на якій працювали ми до цього. Кучність стрільби в неї дуже велика. Та й вона дуже маленька за счет свого силуету, тобто менш помітна для противника. Командир гармати наголошує, навіть найточніша зброя потребує добре навченого розрахунку. Його підлеглі діють як єдиний організм. Це злажені хлопці, це вже бойова, як то скажуть, одиниця цього мікроорганізму артилерії нашої 81-ї бригади. Хлопці зарекомендувалися дуже з гарної сторони. Сергій, заряджаючий у перервах між відпрацюванням по цілях, розповідає, що звільнився у запас по закінченню контракту. Проте на початку широкомасштабного вторгнення повернувся до лав рідної 81-ї бригади. Досвід, здобутий ще в ООС, допомагає йому нищити загарбників зараз. Я сам з Донецької області, з Краматорська, і це моє місце, і треба його захищати. Знімальній групі військового телебачення хлопці зізнаються, що їм чи не щодня доводиться не тільки нищити загарбників, але й боротися із внутрішнім ворогом, із власним страхом. Але вони всі пам'ятають, для чого вони тут. Хочу, щоб закінчилась війна, щоб повернулась родина додому. Мене мотивує моя сім'я, яка зараз знаходиться в місті Кременчук, Полтавській області. Тобто я не хотів би, щоб ця вся клята війна дісталась туди. Та й взагалі це вже потрібно закінчувати, скільки ще можна. Це все на сьогодні. Ставте вподобайку, підпишіться на YouTube-канал військового телебачення та не забудьте про дзвіночок, аби не пропустити наступні випуски. Вірте в Збройні Сили України і нашу перемогу. За тиждень побачимось!